І ось так, панове, повільно ми входимо в наш проєкт «Бакуліум. Повернути втрачене» на хвилі «Радіо 1». Вітаю всіх категорично, де б ви не були, чим не займались би, який би момент історії ви це не прослуховували, можливо, через 100, через 200 років, все це десь збережеться, в якихось там хмарах, розумієте, отих от гуглівських, десь на глибинах океанських, до речі, ті всі архіви, вони ж там, їхні бази даних, їхні серваки, мега-серваки гуглівські, і не тільки гуглівські, зберігаються в спеціальних контейнерах на морських глибинах для того, щоб там охолоджуватись. Ну і про всяк випадок, а раптом люди такі доведуть себе до якогось чергового, довгоочікуваного кінця світу, армагеддонець, апокаліпсець, Путін дотягнеться до червоної кнопки і таке все інше. Ну нехай хоча б там, на дні океанському, щось воно там збережеться. Потім на цій планеті будуть жити інші цивілізації, десь дістануть ці контейнери і прочитають, і дізнаються про нас, як. Давайте без цього, звичайно, апокаліптичного, хоча так чи інакше, деколи такі думки людям все одно в голову просочуються. Не дарма стільки фільмів на цю тематику, і не тільки в Голлівуді відзнято, книжок написано про постапокаліптичний світ. Ну і зараз ми, якщо там цікавимось геологією, не геологією, а археологією, так, коли там наші археологи дістають щось там, досліджують ті от стародавні мегалітичні споруди по всьому світу, єгипетські піраміди, всі вже дійшли потихеньку до висновку, що так, на цій планеті до нас існувала висока розвинута цивілізація, з ними щось сталося. І потім все почалося фактично з нуля. Тобто, не так, знаєте, от як завжди нас переконували століттями історики і науковці, що лінійно людство розвивалося від мавпоподібної людини, від мавпи, і до нас з вами, і на все про все. Там це тривало там мільйон років, а людина в сучасному вигляді, Homo sapiens, існує там 30-40 тисяч років. Виходить, що, можливо, все ж таки не зовсім так. І до нас тут існували на цій планеті прикольні персонажі, які після себе залишили чимало цікавих артефактів, які ми по сьогоднішній день пояснити не можемо. І ми не можемо пояснити, хто вони були і куди вони поділися. Їх навіть називають там не пришельцями, прибульцями, а ушельцями, тому що вони пішли. Звідки прийшли, ми теж не в курсі. Одним словом, вітаю, панове, де б, хто б це не слухав і коли. Бакуліум, повернути втрачене, приєднуйтесь до нашої теплої компанії, є сенс сьогодні поговорити на деякі важливі теми. Ну, на мою думку, важливі. Можливо, вибачте за тавтологію, вас це і не зачіпить, що далі ви почуєте. Ну що ж, вибір є. Можете переналаштуватись на іншу якусь ворожу радіостанцію. Панове, готуючись до сьогоднішнього ефіру, я знайшов свій власний допис на Фейсбуці ще у 2015 році. Фейсбук нагадує, про що там я раніше думав. І я вирішив сьогодні розпочати саме з власного допису. Я там цитату просто кинув в 15-му році саме цього дня. І от якось від цього всього народилася тема сьогоднішньої розмови. Ось що я прочитав. Яку цитату я запостив 2015-му саме цього дня. Можна сміливо стверджувати, увага, це не моя цитата, чи я зараз зрозумієте. Можна сміливо стверджувати, що людство, або в цілому, або його деякі угрупування, групи, так? Або спільноти завжди знаходяться під владою тої чи іншої, увага на екран, психічної епідемії. Хто б міг таке сказати, що людство в цілому або деякі його групи, спільноти завжди знаходяться, завжди, тобто і зараз ми так само, і раніше, під владою тої чи іншої психічної епідемії. Це стверджував персонаж, якого, про всяк випадок, ще у 1939 році, цитата ця була озвучена цим персонажем на початку ХХ століття, у 1939 році автора цієї цитати на Міжнародному конгресі біофізиків у Нью-Йорку назвали Леонардо да Вінчі 20-го століття. У тому ж 39-му році цього персонажа висували кандидатом на Нобелівську премію. Але йому, персонажу, не дуже пощастило з місцем проживання. Він проживав на території Радянського Союзу. 39-й, уявляєте. Який там Нобелівський кандидат з Радянського Союзу? Звичайно, ні. Він потім ще й відгрібав від радянської влади довго і, скажімо так, наполегливо. Хто він? Хто сказав? Хто такий вердикт
виніс всьому людству, що ми постійно знаходимося всі або частково під якоюсь, під впливом якоїсь психічної епідемії. Це Олександр Леонідович Чижевський. Вулиці його ім'я називали з радянських часів і зараз в українських. Лампа Чижевського використовується в лікуванні в певних процедурах. Тобто прізвище таке знайоме, правда? Чижевський, біофізик, вивчав вплив космічно-фізичних факторів на процеси в живій природі, зокрема вплив сонячної активності і циклів активності сонця на явища в біосфері. Ми з вами є частиною цієї так званої біосфери. Панове, ми під сонцем ходимо. Що там на сонечку? Звізда по імені Сонце. Від нього все залежить. Ми, до речі, і під зірками ходимо, і від них теж залежимо. Недаремно різні науки, такі псевдо, як кажуть, науки свого часу з'явилися. Ну, доповзли вони до нас у вигляді псевдонауки, астрології. Так, астрологія. Це наука? Та, ну, хоча є версія, що астрологія – це лише рудімент, знаєте, залишок, невеличкий фрагмент від науки. Реальної науки, впливу світил небесних, небесних тіл на людей, ця наука була наукою справжньою, а не такою кастрованою, як зараз астрологія, тисячу років тому. От якраз саме тоді, коли оці от персонажі і залишали, будували свої піраміди, і не тільки по всій земній кулі. Він стверджував, Чижевський, що сонячна активність циклів сонячної активності впливає на біосферу, в тому числі на соціально-історичні процеси. Він навіть графіки побудував. Ну, на той час вже, на кінець 19-го, початок 20-го століття, вже за сонцем спостерігали і бачили науковці, зокрема і Чижевський, певні відповідності. От спалах був на сонці, і люди якось, революції починаються. Сонце якось так трошки спокійніше себе поводить. І з нами, з людьми, якось в такі періоди затища якогось, без війн. Про всяк випадок скажу вам, що цей от персонаж Чижевський, незважаючи на те, що його було визнано в 39-му Леонардо да Вінчі 20-го століття і висували кандидатом на Нобелівську премію, він у 41-му році, через два роки після того, як було його висунуто кандидатом на Нобелівку, так, він, скажімо так, одним словом, арешти сталінським, його арештували, так, в сталінському СРСРі, у 42-му році, от через три роки практично, Чижевського було заарештовано і засуджено за статтею 58, пункт 10, антирадянська пропаганда. Звичайно ж, антирадянська пропаганда. Як? Від сонця там щось залежить. Від сонця в Радянському Союзі нічого не залежало, було тільки одне сонце, сонечко. Йосип Віссаріонович Сталін, це сонце і світило, і мало світити народом Радянського Союзу, і тільки від нього, від цього сонця, все і залежало. Така була пропаганда, така була психічна епідемія на той момент, і вона процвітала на теренах Радянської імперії. Засудили його на 8 років, панове, просто так, от закинули Нобелівського кандидата, фактично, так, Леонардо да Вінчі 20-го століття. Ну, такі були реалії, і сьогоднішні сталіністи, ватнички, там от у Russian Federation кажуть, так і надо, ліс рубят, щепки літят. Там товаришу Сталіну було відніє. Покарання відбував на Північному Уралі, Свердловська область, в таборі Івдель-Лак, назва яка. У самому Челябінську, так, це неважливо, аби не збожеволіти в концтаборах, продовжив наукові дослідження, писав вірші, малював. Очільник Карлагу цього табора дозволив навіть йому створити свій кабінетик аероіоніфікації та займатися електричними проблемами крові. По відбуванню повного терміну покарання Чижевського звільнили в 50-му році. Уявіть собі, він всю війну просидив фактично до 50-го року. Лише за те, що намагався якось знайти відповідність між сонцем і подіями з людьми. Весь світ його визнавав. Сталін його засадив. Але науковець ще один місяць перебував в концтаборі заради закінчення експериментів з кров'ю. Оце от, розумієте, потяг науки. Йому сказали, їдь додому.
Ні, можна ще місяць. Закінчу експерименти. Він міг не поспішати, бо вірвався його зв'язок із родиною, він не мав права повернутися на столичний, тобто в Москву він не мав, де жив, повернутися, тому що мав поразку в правах, мав жити право тільки де завгодно, на периферії, в Москву, в столичні міста. Ні, Санкт-Петербург, ні, Київ, ні. В концтаборі відбулася його зустріч там із його майбутньою дружиною і так далі. Наукові дослідження крові не припиняв і працював також в Карагандинській області станції, на станції переливання крові. В живому місті Караганда. Где-где? В Караганді. Без п'яти хвилин нобелівський лауреат. По закінченню терміну поразки в правах в 54-му році, ну як скотиняка оця гнида Сталін, здох, так? Сподіваємось, і Путін піде за ним найближчим часом. Він зміг продовжити працювати вже в інших містах Радянського Союзу. Отримав право повернутися в Москву лише в 58-му році. Помер у Москві від раку горла. Можна утверждать в оригіналі, що человечество либо в цілому, либо його групіровки і сообщества завжди знаходяться во власті той чи іної психічної епідемії. А чому я з цього почав, панове? Не то, тільки тому, що поділяю там ставлення Чижевського на всі ці процеси. Я впевнений, от живе в мені така віра, і це не віра, це знання фактично, що в дійсності і астрологія має сенс. Тому що ми люди космоса, ми живемо в космосі, ми істоти космічні. Якщо нас від космосу відділяє якийсь шар невеличкий, пліснява така, розумієте, атмосфери, так, нам здається, що ми тут захищені. Так, ми нею захищені. Ми захищені іоносферою, магнітним полем і так далі. Але це маленька така пліснява на поверхні планети. Скільки там? 50-40 кілометрів і фактично атмосфера вже закінчується. Там електромагнітні поля йдуть, магнітні іоносфера. Але так чи інакше, ми в космосі. І на цьому тілі під назвою Земля, ну так ми її звикли називати цю планету, ми рухаємось з величезною швидкістю навколо Сонця. Сонце рухається з неймовірною швидкістю навколо центру галактик. І все це в русі, і все це в космосі. І в тому місці, де я зараз сижу біля цього мікрофону, кілька секунд тому міг пролітати якийсь метеорит. В цій точці простору, яка вже ми пролетіли її, там могла якась комета рухатись. Можливо, якісь прибульці, ушельці-прибульці, про яких ми з вами розпочинали на своїх якихось там апаратах. І таке все інше. Ми люди космосу і живемо за правилами цього космосу. Не за правилами тими, які нам встановлюють якісь там бошки в бошки, яких ми самі вигадуємо, самі приводимо до влади. Про Сталіна сьогодні згадували, про Гітлера ж і згадаємо, і про Муссоліні згадаємо. Ми живемо за правилами космосу. І от в якості виправдання, чому я сьогодні почав з цієї наукової якоїсь маячні. Ну це ж не цікаво. Навіщо нам цей Чижевський? Гляньте. Що нам розповідає НАСА? Ну, зараз півкраїни ходять в майках брендованих. НАСА... Більшість, мені здається, наших співвітчизників, які ходять в такому одязі брендованому від НАСА, не розуміють, що то за НАСА. Просто гарно виглядає. НАСА повідомляло нам ще наприкінці лютого місяця, панове. Наприкінці лютого в нас Russian Federation ухуйла дах злетів остаточно 24 лютого. Так, панове, розпочалася війна. Нова її фаза. Триває вона, кажуть історики, 300 років. 31 березня, панове, у сонячній плямі AR-2975 стався перший у 2022 році дуже потужний спалах на Сонці X-класу. Серія дуже потужних спалахів із корональними викидами маси сталася за кілька днів на Сонці. Ви розумієте, що ці от перед тими спалахами магнітні бурі, все це назріває. Ми всіма фібрами своїх душ, своїми організмами теж це відчуваємо. Оце нагнітання на Сонці, на світилі нашому, на сонечку, так? І от 31 березня воно бабахнуло там. Надпотужний спалах X-класу, такі не дуже часто бувають. І що там далі науковці нам казали? Для порівняння, першим найпотужнішим цього року, 2022 року, був спалах, який стався на Сонці саме 31 березня. А найпотужнішим за всю історію спостережень був спалах наприкінці 2003 року, рівня X-28. Тоді, ну зараз, ми ж, пам'ятаєте, як ми... Кінець 2003-го. Ми ж тут з вами
нас революція була на Майдані, коло церкви. І весь світ тоді підковбашувало разом з нами. За словами вчених, спалахи на сонці стають звичайним явищем, оскільки наша зірка – увага. Ми ж тут всі прогнози якісь будуємо. Що там, коли, що нас чекає у майбутньому? До гадалок ходимо. Гадалки різні бувають. Лиса гадалка – це Гордон, наприклад, при всій повазі. Люди завжди користувалися послугами представників певної професії. Купа оголошень на стовбах у пресі, гадаю, карти Таро і просто по руці, хіроманті. Так от, стосовно прогнозів, за словами вчених, спалахи на сонці стають звичайним явищем, оскільки наша зірка набирає обертів і наближається до вершини своєї активності, яка за прогнозами настане. От навіщо вам це знати? От я зараз відчуваю навіть якусь провину чи що, якийсь тягар зараз на душі буду мати зайвий. В мене так тих тягарів там, вагони, маленька тележка. Зараз буде ще один. Ну, повідомляю. Отже, наближається сонечко наше до вершини своєї активності. Можете зараз переналаштуватись на хвилю іншої радіостанції, вимкнути звук. Наближається до вершини своєї активності, яка за прогнозами настане через 3 роки. Через 3 роки. Весь світ буде ковбасити. Кожну країну по-своєму. Однозначно. Хоча, хто його знає. Є одне тут уточнення від науковців, яке от зараз вас поверне трошечки в стан якоїсь рівноваги психічної. Нагадують науковці, що в сонці кожні 11 років є період зниження активності, так званий сонячний мінімум і період високої активності, сонячний максимум. Кожні 11 років. Ну от попереду 3 роки. Сонце, от розумієте, всі релігії фактично, от, ну, аврамічні всі, це іслам, іудаїзм і християнство, так, і різні відгалуження християнства, це місячні релігії, не сонячні. Сонячні релігії – це от все те, що язичництво, з яким боролося завжди, і християнство, і іслам, і іудаїзм. Це місячні релігії. Всі знакові події, в залежності від фаз місяця, відбуваються в цих релігіях. А от сонячні релігії – це язичництво. І з сонячними культами завжди боролися. Можливо, ті язичники? Я не язичник, ні. Все ж таки мали рацію. Ми залежимо, ми з цього починали, люди, від сонячних світил, так, небесних тіл, не сонячних, а небесних тіл, від зірок, астрологія, від сонця, і від місяця, так. У жінок, вибачте, цикл певний є. Я не хочу, у нас теж у чоловіків, просто це не так, можливо, помітно. А в нас теж є критичні дні ще, які? Місячний цикл, вони називаються місячними. Вони чомусь залежать від циклів саме цього тіла. Місяць, луна, мун англійською мовою. В стародавні часи селена називали. Селеніти. Якщо там хтось живуть на місяці, так вони селеніти. Але от від сонця. Ну, хотілося б звернутися до нашого небесного от тіла, яке світить зараз, тут нас зігріває. З проханням. Можливо, не тільки ми від нього залежимо. Можливо, і воно від нас. Можливо, це взаємо такі от якісь процеси, які, розумієте, ми на нього впливаємо, воно на нас. І від того, як ми себе тут поводимо, і воно якось реагує. Можливо, спалахи на сонці – це не перша причина нашої якоїсь неадекватної поведінки і наших психічних епідемій, які захоплюють людство. Можливо, ми спочатку щось підхоплюємо, а потім і сонце реагує. Дивна версія. Хто ми такі взагалі-то, щоб впливати на саме сонце? Але ж на всі ті теорії, якими людство зморочило собі голову ще там 100, 200, 300 років тому, ми сьогодні дивимося так, знаєте, якось так. От дивні. Вони вірили в те, що сонце навколо землі обертається, а земля пласка. Сьогодні пласкоземельників, людей, які вірять в те, що земля пласка, і в них теорія під це підведена, їх тисячі, сотні тисяч. Причому я знаю таких особисто людей, скажу вам відверто, серед них чимало з 2-3 вищими освітами. В них є абсолютно чітко вибудована аргументація на користь своєї теорії, що Земля пласка, що НАСА це кляте, Роскосмос і інші космічні агенції, які запускають щось там на космічну земну, навколоземну орбіту, вони всі брешуть, нікуди, нічого там не обертається. На моє запитання, в тебе стоїть вдома параболічна антена супутникова для прийому телевізійних сигналів супутника? Так, стоїть. А звідки вона приймає? Як там завис цей супутник?
Ой, і починається маячня. Тобто люди самі обирають собі свою психічну епідемію, мені здається. Ми самі от десь в залежності від того, як виховувались, в якому середовищі, хто був поруч з нами з дитинства, яку пісню першу ми почули, з'явившись на цей світ Божий. І от потім вже якось формуємо себе під впливом психічних епідемій, носіями яких були наші батьки, наше оточення. І потім вже, коли вибір настає, ми собі підхоплюємо, вже свідомо або підсвідомо. О, епідемія, спробував. О, це моє, точно, я похворію цим. І ці хвороби потім нас перетворюють на тих, ким ми є. Звичайно, нам сьогодні легше говорити, що тільки в In Russian Federation всі хворі на психічну епідемію, і є ще кілька стран, де там от країн, де все гаразд. Можливо, в них своя, а в нас, хто сказав, що ми здорові? От першим кроком до одужання є спроможність визнати, що я таки хворий, а? Я хворий точно, от панове, хворий. Хворий однозначно. З діагнозом поки проблеми. Самому собі діагноз краще не ставити і не займатися самолікуванням. Потрібно звернутися до фахівців. А хто фахівці? А хто фахівці? До кого звернутися? Звичайно, це люди з авторитетом, які вже пожили трохи, щось побачили в цьому житті, в цьому світі, які мають можливість щось з чимось порівнювати, правда? Здебільшого це мають бути люди немолоді, як мінімум, які обтяжені в хорошому сенсі, от цим тягарем прожитих років, прожитих життів, можливо, навіть. Як кажуть, приходять в світ цей вже дорослі душі, навіть старі душі, а є молоді душі. І спілкуючись з молодняком, якому там 20-25, я серед них бачу людей і точно розумію, що вони хоч і фізично за віком, за часом перебування в цьому тілі, на цій планеті, в цьому просторі і часі, де і я знаходжуся, вони молодші за мене, але, слухаючи їх, я розумію, що в 24 ні, я так, як вони, не думав. Я був набагато інфантильнішим. І мені здається, що ці душі, які зараз приходять, вони доросліші, вони старші, вони прожили більше життів. Так, це язичництво починається, тому що авраамічні релігії, я сам хрещений в православ'ї, говорять, що ми живемо тільки одного разу. Але ж звідки ж це відчуття? Я от про людей мудрих, озброєних сивиною. Моя сивина фальшива. Ну, коли тобі за 50, ти сивий. Це просто генетика, це ще не мудрість. Кажуть, з роками приходить мудрість і сивина, але ж мудрість деколи запізнюється, десь там відстає по дорозі. Просто сивина прийшла. Вау. Він ходить сивий і людей водить в оману, що нібито щось знає і щось розуміє. А люди підходять і кажуть, ой, дядько, скажіть, будь ласка, можливо, ви там така мудра людина. Ніхіра не мудра, просто сивий. А де ж наші сиві? Де наші... От, знаєте, буквально кілька днів тому такий фейк, на жаль, це фейк поки що, приїхала в Україну Анджеліна Джолі. Це не фейк. Приїхала, була у Львові. І потім з'явилася інформація, що в Україну приїхав той актор, який зіграв Гендальфа у цій сазі Толкіна «Володар кілець». От зараз читаю в оригіналі. 82-летний британський актер Йен Маккеллен, известный своей ролью мага Гендальфа в фильме «Властелин колец», появился в Западной Украине вслед за Анджеліною Джолі. Там фотки якісь з ним, якісь люди. Потім, ні, це, ну так, нам хотілося б, щоб він приїхав. Можливо, ще й приїде. Приїде. Гендальф. Оцей символ, розумієте, цей образ цього фільму, цієї трилогії «Володар кілець», він от запав в душу, принаймні, ну, не тільки мені, наскільки я можу зрозуміти, людям, як от образ такої людини, до якої всі приходять за порадою. Ми, прості, смертні. Образ сива борода, довга шляпа, капелюх такий. Він обов'язково має бути в чомусь такому типу рубіща якоїсь, мантії, з якоїсь простої такої грубої тканини. А от у нашому реальному житті є Гендальфи? Гендальфи? Де наші Гендальфи? Люди, авторитети, слово б яких було для нас не те, що законом, або принаймні, якщо б він щось сказав, ми б з вами обов'язково це почули, нас би дійшло, або через пресу, або б знайомі з оточення власного сказали, ти чув, що сказав там той-то чи той? Наш Гендальф, або їхній. Де ці Гендальфи? Наші, сучасності нашої. А стосовно того, що Гендальф, ну, актор цей Йен Маккеллен не приїхав
в Україну. Ну, не сумуйте. Принаймні, з нами хоча б Деніел Редкліф, той, що зіграв Гаррі Поттера, розумієте? Відомий своєю ролью Гаррі Поттера Деніел Редкліф оголосив про продаж мантій та краваток чарівників з кіносагі про Гаррі Поттера. Усі виручені кошти він спрямує на допомогу українцям. Мантії, пам'ятаєте в цих фільмах? Люди, які обтяжені таким, знаєте, серйозним ставленням вірою, релігійною вірою, особливо там християнством, чи ісламом, чи іудаїзмом, наприклад, так, вони, якщо вони є вірними прихожанами тої чи іншої церкви, вони мають, згідно постулатів цих церков, достатньо негативно ставитись до всієї цієї маячні, чортівні, під виглядом якої сатаністи з тої, от, розумієте, Піндосії чи Британії, яка англічанка всім гадять, намагаються нас от своїми цими шедеврами язичницькими, отакими різними тими володарами кілець, гоблінами своїми, тими всіма. Це ж язичницька така за духом сага «Володар кілець» і все, що там далі за ним було. Так чи інакше, ми все одно на це реагуємо. І діти наші виросли під Гаррі Поттера, і оця от ця свідомість, цей світогляд такий от трошечки самоязичницький, так? Він властивий. Наші діти, які виросли на Гаррі Поттері, живуть в світі магічному. Ми виросли на іншій магічній літературі і шедеврах кінематографічних, типу там про Бабу-Ягу. Теж там магія якась. А в них Гаррі Поттер. Дивишся і думаєш, блін, воно реально десь. Розкажу вам невеличку історію. На Київському вокзалі, якщо будете, зі мною таке було, мені дружина сказала, треба зустріти тещу. Мою маму зустрінь, вона приїздить сьогодні в Київ, і, значить, поїзд, потяг такий-то, прийди заздалегідь, щоб ти не запізнився, ти вічно запізнюєшся, минулого разу ти запізнився, і вона там була ображена на тебе. Я все собі поставив нагадування, лечу на залізничний вокзал київський, прилітаю, дивлюся, а вона мені ще сказала, я подивилася за тебе, надіслала повідомлення, значить, потяг такий-то, в такий-то час приходить, навіть такий-то перон. Ну, я прочитав, все запам'ятав, а з перонами щось не склалося, як завжди. Ну, ми мужики ж такі, ця інформація не тримається в голові, з те, що інформація, яка пов'язана, в голові узяття не тримається. Хіба що цвяхом її забувати туди потрібно. І я прибіг на вокзал і шукаю, значить, перон. Я чомусь вважав, що 11-й перон. І я шукаю. Я розумію, бігаю. Там по позначці, значить, де який перон. З потягами, назвами. І я розумію, що 11-го перону немає. Як же ж так? 11-го, здається, якщо не помиляюсь. Точно, 11-го немає. Я пробіг один раз. І вертаюсь назад. Дивлюся на розклади, на позначки, де на який перон сходи йдуть підземні. Я не можу знайти цього перона, його фактично не існує. Іде 10, а потім 12. Та що ж таке? А пам'ятаєте, як в Гаррі Поттері? Там теж був такий перон, які прості магли, тобто такі, як ми з вами, його не бачили. І лише от магії-чародійники для того, щоб відправитись в свій Хогвартс, вони знали, як вийти на цей перон. Я ж просто, я був не те, що розгублений, я злякався. Думаю, як? Що за херня? Ну як? Перону немає. Ну, якщо є 10-й, є 12-й, має бути 11-й. Немає. З'ясувалося згодом, що я переплутав, вона приїздила на 4-й, здається, перон, а 11-го реально не існує. Він є, як потім з'ясувалося, але він технічний. І в розкладі для пасажирів його немає. Там тягливі якісь електровози ходять. Але ж звідки я про це знав? З точки зору логіки звичайної побутової. Якщо є 10-й перон, є 12-й, має бути, а його немає 11-го. От я тоді злякався. Я одразу цього Гаррі Поттера згадав за кілька хвилин. Запізнився я тоді, те ще ображалося. Царство її небесне, я по сьогоднішній день за нею сумую. Які в нас з нею були супер. Речки. Так от, я трошечки відхилився. Де наші гендальфи, панове? Де ті люди, де наші авторитети, до яких ми сьогодні, я не тільки про Україну, почнемо з України, я про загальну світову проблему говорю. Справа в тім, що якщо людина, яка обтяжена мудрістю і роками прожитими, так, вона має бути певного віку, як той самий Гендальф. А в нас, ну, принаймні в наших широтах, можливо, хтось зі мною зараз не погодиться. Причому не те, що не погодиться, а я зараз буду викликати в ваших душах
ну, такі якісь несприйняття, навіть агресію, вам захочеться чимось в мене кинути. Але спостерігаючи за людьми старшого віку, мені вже за 50. І за собою це вже починаю спостерігати. В наших широтах, я про Україну, про пострадянський простір, так, здебільшого. Ну, я тут живу все своє життя, з невеличкими там періодами, коли я там кудись як турист виїжджав. В нас люди з віком набувають не мудрості, а інфантильності. От в кого з 40 років починається цей процес, в кого з 50, в кого з 60, але здебільшого, от люди, якщо у віці, пенсіонери, це ті, кого легко, не тільки політикам, а взагалі, легко вести навколо пальця. Вони наївні, вони довірливі, на них завжди паразитують. Вони завжди в своїх судженнях, коли їх слухаєш, ти розумієш, Боже мій, невже от перед тобою людина, якій за 70, навіть за 80, невже вона, а ти життєвид, чому вона таку маячню несе? Чому? Ні, це не консерватизм. Це інше, це інфантилізм. Вони... Так, є певні хвороби, які присутні, які супроводжують людей в певному віці. Так, є там старечий маразм, є Альцгеймер, є багато інших, скажімо так, станів в певному віці людських, пов'язаних з деформацією там психіки і так далі, які вводять от літніх людей, ну, фактично роблять з них дітей. От зараз моя мама, їй 86, вона... Ну, фактично, як 6-7-річна дитина. З іншого боку, думають, та й добре. Вона, їй зараз важко пояснити, що це за війна. Вона навіть не може пригадати, скільки їй років. Але це вже хвороба, вікові зміни. Але ж там, десь, на тому дикому, загніваючому, я вже користуюсь зазвичкою радянською термінологією, заході, якось це ж таки, можливо, є. Вони були, оці от святі старці, святі не тому, що вони якийсь стан релігійний мають, а тому, що до їхніх слів прислуховувались, які прожили життя. Їхня сивина, вона не декоративна. І вони в мараз не впадають з роками, а навпаки, зберігають тверезість розуму. Таку, знаєте, вони не втрачають пам'ять, вони не страждають на склероз. Коли ти точно пам'ятаєш, що було 40 років тому, а не пам'ятаєш, де ти подів свої окуляри і скільки тобі років, як тебе звати. Ні. Які зберігають кристальну прозорість власної думки. Я, наприклад, навіть на території України, от зараз, даний момент, станом на 7 травня 2000, багатостраждального 2022 року, я зараз таких і пригадати не можу. Ну, от хто? Можу пригадати. Можу пригадати. Я назву зараз кілька прізвищ, імен. Ну, наприклад. Був такий. Ну, і є. Давайте почнемо з тих, хто поки що, на щастя, з нами, так? Я серед письменників можу пригадати дві особистості. Серед тих, хто зараз з нами, хто не залишив цей грішний світ. Ну, давайте для початку, можливо, у вас є свої версії. Я зараз, на жаль, їх не можу почути. Але, ну, є дві письменниці, одна письменниця, так, якій 92 роки, яка ще пише, яка періодично щось говорить, у якої беруть інтерв'ю, і мені цікаво її послухати. Тому що там немає тих всіх от вікових якихось катастрофічних змін у бік інфантилізації. Чи є у вас версія? Чи можете ви зараз разом зі мною пригадати, хто вона? Ця письменниця. Ліна Васильівна Костенка, 92 роки. Так. 92. Є актриса Ада Роговцева, 84. Вона ще на сцені. Вона ще на сцені. Зараз гастролює, я бачу афіші по її міст. По містах України є афіші. А з мужиками як? Ну, хоча б дві жінки я згадав. А з мужиками біда. Нас взагалі біда. Знаєте, нас, мужикам нашим, от на нашому пострадянському слов'янському просторі, мужикам щось пороблено, щось не так.
століттями в нас тут головний наш експортний товар, на жаль, товар я в хорошому сенсі, жінки, жінки. Ще з давніх часів, ще з Київської Русі в якості дружин, європейським царям дружин віддавали наших королев, там, принцес, княгинь, так. Не князів в якості зятів віддавали в Європу. Ні, княгинь віддавали. Ну, в моєму оточенні немає жодного випадку, я не можу пригадати, щоб українець, який виїхав в Європу або там в Америку чи Австралію, там одружився з місцевою американкою, європейкою. Були випадки. Одружився, і вона старша за нього на 30-40 років, це інша історія. Ні, щоб з такою, як сам. Тому що європейка чи американка побачила в ньому того партнера, з яким хоче бути по життю. Я таких випадків не знаю. Проте мільйон випадків, умовно кажучи, коли моя знайома, яка зі мною вчилась в школі, чи в інституті, чи потім по життю, я знаю, виїхала в Європу чи в Сполучені Штати, і там вийшла заміж за європейця. Мільйон випадків. Наші жінки користуються попитом. Чоловіки на Заході. Біда з мужиками. Ну і в цьому сенсі ми маємо гендольфінь. Ада Рогавцева, Ліна Васильівна Костенка, був Гендальф один, панове. Інтерв'ю, з яким я перечитую і передивляюся зараз навіть. Не є, будучи, не є прихожанином цієї церкви, цього релігійного культу. Кого я маю на увазі? А тут, як не крути, якщо хочеш побачити моральних авторитетів, в першу чергу в нас зазвичкою наша увага звертається до персонажів, які так чи інакше обтяжені якимось саном релігійним. До патріархів, до равінів, а до кого? Ну, тому що хочеш, не хочеш, Гендальф, цей образ, він теж в рубіші, в рясі, ну і до людей, які в рясах, або в кіпах, або в чалмах. А хто в нас був в рясі і до якого мені особисто цікаво було прислуховуватись до його слів, тому що, незважаючи на свій серйозний вже такий солідний вік, він говорив цікаві речі. Я про пана Гузара, панове. Про пана Гузара, так? Хто такий Гузар? Можливо, не всі з вас в курсі, хто такий Гузар. Я вам скажу, хто такий Гузар. Ну, греко-католики точно знають, хто такий Гузар. Ну, давайте для тих, хто не в курсах, нагадаю, Любомир Гузар, український релігійний діяч, патріарх, предстоятель Української греко-католицької церкви. В 2011-му він помер. Послухайте його інтерв'ю. Цікаво було. І багато що з того, що він сказав, мені здається, на все життя запало мені в душу. Мені цікаво його було цитувати, звертатися до його промов, до його порад, до його відповідей на якісь складні запитання, які стосуються не суто релігійного життя, а життя соціального, політичного, наукового і так далі. Все. Крапка. Якщо говорити про Україну, я навіть не знаю на пострадянському просторі таких гендольфів. Не можу назвати, в голову не приходять. А хто ще от зараз з тих, хто обтяжений саном? Папа Франциск? Ой, ні. Ой, ні. А що там папа Франциск сказав такого? Розумієте, люди, які обтяжені саном, вони рідко взагалі-то дають інтерв'ю для преси світської. Гузар собі це дозволяв. Я не греко-католик, ще раз, для того, щоб не казали, що я там заангажований. Папа Франциск, інтерв'ю, де? Щось там... Ні, він, якщо і виходить до пастви, озвучує якісь банальні, суто релігійні постулати, які пов'язані там, ну, з тим, що от треба бути хорошим, тому що тільки так ти сподобаєшся Богу. Все. Цього недостатньо. Для того, щоб реально впливати на формування, хто з релігійних діячів сучасних 20-го, 21-го століття на вас вплинув реально, я про сучасних кажу, на формування вас як особистості. Ні, якщо є такі, вони жили давно. Папа Франциск. Папа, ой, вибачте, папа, він і не мама, Ануфрій, патріарх РПЦ в Україні. Та я якось так теж не можу пригадати, щоб щось так... А звідки? З його промов там традиційних понеділях, там щось таке, воно суто церковного такого використання для пастви, там, будьте хорошими, щоб сподобатись Богу, так. А і не більше, і не менше. Шевчук... Наступник після Гузара. Греко-католик. Ні, теж якось так. Ні, розумна людина цікава, але ж так, щоб на мене вплинуло,
Таній. Епіфанії від Української православної церкви. Та він занадто молодий, як і Шевчук, щоб таким авторитетом, і борода не сива. Знаєте, навіть у тварин, от у горил, я не порівнюю, просто ми теж тварини, і в нашій поведінці багато від наших братів менших. Я їх меншими не вважаю за звичкою. Вони навіть, можливо, наші і не брати, вони просто окремо. Ми коли кажемо, брати наші менші, звертаючи увагу на світ тварин, а вони так, напевно, реагують на це братство, яке ми їм нав'язуємо, як ми, коли нам там з Russian Federation кажуть, ой, ми наші брати, та йдіть лісом. Так от у горил. Горила, самець, він лише тільки тоді, коли в нього на спині з'являється сивина, вони теж сивіють. Лише тоді він може претендувати на роль альфа-самця. Інакше йому інші самці молоді і самки не вірять. Ні, він не авторитет, лише коли сива. От спина, от в київському зоопарку, забув, як його звати, я періодично приходив, дивився на нього, він такий великий сидить, і сива спина, і морда сива. І в його погляді він ніколи от не було, знаєте, от, якоїсь зайвої такої метушні не виявляв на людях, принаймні. Він сидів, і я дивився ці його очі, мені здавалося, там якісь думки нелюдські, нелюдські в сенсі, що людські, якісь дрібні. Мудрість. Так от, хто? Хто в нас гендальфи? В нас всі, якщо звік починає солідний нас доганяти, у нас всі перетворюються на маленьких старих йолопів, які обтяжені лише тільки своєю пенсією і кілограмом гречки, вибачте, які принесуть на наступних виборах. Можливо, я перебільшу. Кожна проповідь от в церкві, кожної неділі кожен священник виходить з проповіддю, і патріархи виходять. Мені здається, якщо батюшки нас слухають, незалежно від там конфесії і так далі, є молоді, прогресивні зараз батюшки в різних конфесіях. Батюшки і равіни, і мами, і так далі. Якщо з проповіддю звертаєтесь до пастви, зробіть так, щоб ваша проповідь була шедевром, намагайтеся. Щоб, розумієте, щоб, якщо б ви озвучили свою проповідь, записали її на відео, от на телефон, виклали в мережу, щоб вона претендувала на те, щоб її розривали на шматки, на цитати. Щоб вона набирала мільйони переглядів. Вам за це платять гроші, це ваша робота. Дебільшого, я скільки разів був на проповідях, я ніколи в житті в різних церквах, різних конфесій, і не тільки церквах. Мені не цікаво було слухати людей, обтяжених цими санами. Вони говорять банальні речі. Банальні речі, хоча їхній обов'язок бути не банальними. Зараз не той час. Я розумію, що той чи інший батюшка, ксьонс, імам, равін, якщо почне під час проповідей нести в маси якийсь свій особистий погляд на ті чи інші події у світі, він може зазнати проблем. Проблем в рамках своєї от інституції релігійної. Будуть бити так зверху патріархи, там єпіскопи. Що ти там верзеш? Циркуляр зверху їм спускають. Це як в воєнізованих організаціях, розумієте? Вертикаль. Жорстка. Але ж зараз в сучасному світі це вже не працює. Не працює. Такий підхід сьогоднішньому, глобалізованому і перенасиченому інформацією у світі вже не канає. Не канає, шановні моральні авторитети або ті, хто на це претендує. Ну, а знову ж таки, якщо Гендальф, то ми Гендальфів шукаємо серед тих, хто в рясах, або в кіпах, або в чалмах. От, знаєте, проводив неодноразово своє таке невеличке опитування, і зараз його воно триває в мене, є у своїх знайомих, людей там, здебільшого, ну, у тих, чия думка мене цікавить. Я розумію, що вони щось прочитали, щось знають і так далі. А не просто такі поверхневі якісь персонажі, які шлунком живуть. Я їх запитував, хто з релігійних діячів в сучасності, принаймні, от там, з якими ти живеш або жив в один час, от вплинули на тебе, як на особистість, на формування твого ставлення до цього світу, до людей і так далі. І от навіть, якщо от більша частина тих, з ким я говорив, були представниками або іудаїзму, або християнства, так? Вони чомусь, будучи іудеями або християнами, мені казали, знаєш, от, напевно, Далай-Лама. Як? Далай-Лама, да, Далай-Лама. Далай-Лама. Завжди цікаво його почитати, що він говорить. Ну,
Така історія. Хоча, можливо, все це суб'єктивно. Та, і та вибірка соціологічна, серед якої я проводжу своє опитування, вона зроблена не за правилами соціології і так далі. Ну, от таке в мене. І якщо вже, знаєте, ми тут за Папу Римського. Ну, зрозуміло, що я тут Кирила не згадую теперішнього РПЦшного. Це взагалі, це вже в стані нелюдь персонаж знаходиться. В стані нелюдь. Розумієте? І всіх, це ж не тільки православ'я московського стосується. Кожен релігійний культ на своєму чолі в якості патріарха мав персонажа, до якого на момент його воцарення, правління були претензії, і згодом навіть після смерті ще більше претензій. Якщо ми вже про Кирила так накидали йому гівна, то, ну, наприклад, ну, я про Франциска згадав, про Папу Римського. Так, мені теж зараз багатьох і католиків дивує його поведінка якась така стосовно України, так? Ми ж дивуємось не тим, що він сказав, а тим, що він робить, або тим, що не сказав. Краще б вже і мовчав би, розумієте? Ну, от, якщо говорити про Ватикан, про події 20-го століття. Ватикан на території такого міста, як Рим, знаходиться, так? Ви ж знаєте, Італія. А де фашизм виник? В Італії. На той час, наприклад, як вже Друга світова війна була в розпалі, так? Правив у Ватикані такий собі Папа Пій 12-й. І от до нього багато було питань. Він з 39-го року почав правити. Розумієте, війна вже починалася, Друга світова. А резиденція Мусоліні в Римі, там пішки 20 хвилин ходьби від резиденції Пія 12-го від Ватикану. Прийшов би до Мусоліні, до цього, сказав би, чуєш, син мій, акстісь? Ні. І от буквально рік тому Ватикан відкрив секретні архіви часів Другої світової війни. Я щось от слідкую за тим, якось свіжу якоїсь цікавої інформації з цих архівів поки що не оприлюднено. Або історики погано працюють, або ті історики, які приходять в ці архіви, їм просто кажуть, ну от чим богаті, тим і ради. Тому і нічого такого цікавого поки що з тих архівів на світ Божий і не випливло. Ватикан відкрив свої архіви часів Другої світової війни, які були десятиліттями закриті через підозри, що Папа Пій XII, що очолював у той період католицьку церкву, закривав очі на Холокост. Закривав очі. З 39-го по 58-й він правив. Папа Пій 12-й. Так, Папа Пій 12-й. Іудженіо Марія Джузеппе Джованні Пачеллі. До 58-го року правив Папа Римський. З 39-го якраз війшов в сан, і Друга світова почалася. Так, очолював Римо-католицьку церкву під час Другої світової війни. До нього багато претензій, так. Він, знаєте, нібито допомагав євреям. До нього претензії які до Ватикану того періоду? Що Ватикан не засуджував Холокост. Не засуджував Гітлера. Ну так, нібито, ну, не дуже добре ви, діти мої, робите. Але так, що по-серйозному, ні, Папа Пій 12-й, ні, і до претензій серйозних до Муссоліні не мав. Не схвалював. І до Гітлера не мав. У 1949 році Папа Пій 12-й оцей, вже після Другої світової, вже 4 роки, як закінчилась війна, наклав анафему на комуністичних лідерів Чехословаччини. Наклав анафему на комуністичних лідерів Чехословаччини. А на Муссоліні? А на Адольфа Алоїзовича Гітлера? Та ні, якось так. Рука не підійнялася у Папи Пія 12-го. Більше того, він навіть їх посмертно на них не наклав анафем. В 49-му лише так... О! Чешські комуністи лютують. Давайте на них анафему, бомбанемо їх. Прямо з Ватикана, отак, по балістичній траєкторії, прямо в Прагу, щоб впала наша анафема. Мали на увазі, звичайно, чешські лідери цю анафему, але так чи інакше, анафема. Під час свого понтифікату Папа Пій 12 канонізував 34 особи, в тому числі Пія 10 і так далі. В 46-му році конгрегація священної канцелярії, очолювана Пієм 12, опублікувала декрет із засудженням комуністичної ідеології, як ідеології тоталітаризму. А де анафема? Гітлеру і Муссоліні. Ну і всім іншим башкам. Ви знаєте, католицька церква накладала анафеми
на певних персонажів. Я вам зараз нагадаю, на кого. І на явище навіть. 1179 рік. На нігілізм. Анафіма. На нігілізм. Я про православ'я мовчу, там взагалі нема сенсу. В них Лев Толстой під анафімою ходить. По сьогоднішній день і на тому світі. 1170... Знаєте, хто ще під анафімою ходить? Людина, яка в солідному віці, який міг би претендувати на Гендальфа, але він чомусь мовчить. Я зараз згадаю, хто це. В Україні живе ця людина, яка під анафімою Російської православної церкви. Ми зараз про Ватикан. Значить, нігілізм у 1179-му предан анафемі папа Олександром III. Нігілізм – світоглядна позиція, суть якої у ширшому значенні полягає у ставленні до будь-яких, у вужчому значенні – у запереченні існування об'єктивної основи для визнання моралі і так. Явище, тобто філософський погляд на повне відгалуження філософії. Анафема. Нігілізм. У 1411-му Ян Гус, у 1521-му Мартин Лютер, це лідери протестантського руху, у 1453-му Жанна Дарк, яку спалили потім, у 1600-му Джордано Бруно спалили, науковці спалили, у 1738-му масони анафемі, всі масони у світі, їх мільйони, ходять під анафемою католицької церкви по сьогоднішній день. У 1865-му Папа Пій XI, значить, наклав анафіму, на що він там наклав? Придав анафімі пантеїзм, натуралізм, раціоналізм, соціалізм, комунізм, тайне общество, біблійське общество, принципи свободи совісті і відділення церкви від государства всіх скопом. І раціоналізм, і соціалізм, і комунізм, і тайне общество, і біблійське общество, і пантеїзм. Тих самих от... язичників, про яких ми сьогодні. У 1897-му Лео Таксіль повісив собі орден, французький письменник, спільний діяч, журналіст, на нього анафему. А у 1962-му Фідель Кастро, кубинський лідер, теж на Кубу прилетіла анафема прямо з Ватикану по балістичній траєкторії. Фідель Кастро, так. А у 1983-му в Римо-католицькій церкві після прийняття нового кодексу, значить, там певного, анафема більше не використовується з 83-го року. Це от що стосується католицизму. Ну, тому що зараз ми дивимось на Папу Римського зі сподіванням, з надією, що там, як там, що там про Путіна, що там, ні, ніяк, нічого, ні. Так собі, знаєте. Не дуже активно, м'яко кажучи. Не дуже активно. Могло б бути, ми більше очікуємо від теперішнього Папи Римського. А що там от Пій XII? Так, з 39-го по 58-й правив в Ватикані. Ніяких анафім, фашистам, нацистам, ні, нічого. Так, не схвалював він одним словом. Засуджував, тихенько засуджував. А його попередник, про всяк випадок, який до 39-го року був, це був цілий там Пій XI, панове, Пій XI, так. Акілле Ратті його звали. Значить, він почав правити з 22-го року. Бініто Муссоліні тільки в сок входив. Ви розумієте? Тільки починав чудити зі своїм фашизмом. Фашизм зародився в Італії. Бініто Муссоліні засновник, так би мовити. Я б сказав би, перше джерело, я б сказав би навіть предтеча, а потім вже і теча. Офіс папи Пія XI від офісу Беніто 20 хвилин. Прийди кулаком до Беніто, молодого колишнього журналіста, який себе башком фактично відчув. Скажи йому, настав на шлях істини. Анафему фактично в обличчя йому кинь. Плюнь йому в обличчя. Скажи, що ти робиш? Ти що, куди ти? Що ти тут пропагуєш? На чому ти паразитуєш? Навіщо цей популізм? Це все до добра не доведе однозначно. Ні, ні. І цей Пій XI проправив до 39-го року. В 1937 році, в 22-му, будучи обраний папою, активно виступав проти тоталітарних режимів у Німеччині та СРСР, засуджував переслідування церкви нацистами та проповідування російської ідеології. Чому не було анафеми Беніто і
Адольфу. Не було. У 37-му оприлюднив першу енцикліку німецькою мовою, де згадувалося порушення угоди з церквою, містилася критика расизму та інших аспектів. Яка критика? 37-й рік. Яка вже тут критика? В 38-му відкрито виступив проти проголошення Бенніта Муссоліні курсу на запровадження в Італії російської політики. Анафема де? Не було. Тільки, знаєте, от я ще раз, я нічого не розпалюю. Я просто... Ніякої релігійної ворожнечі там і так далі. Я сам православний, дід в мене православний священник. Московського патріархату був на Західній Україні. І прадід, і прапрадід цій династії 300 років. Але ж я розумію, що Кирил нелюдь, ви розумієте. І мова навіть не про це. Просто причетність певного персонажа до якогось релігійного культу і обтяженість цим верховним саном не повинна нас зупиняти в нашому справедливому бажанні розглядати їхню поведінку саме об'єктивно, дивитися на них як на людей, а не якихось там, розумієте, які вдежі з янголами. Ні, вони люди, вони пісяють, какають, бояться за свою шкуру і так далі. І деколи цей страх стає занадто ними керувати, ви розумієте? Отака в нас сьогодні непроста розмова, як на мою думку. Я в пошуках Гендольфів. Панове, якщо знаєте, чи є мудрі люди похилого віку, можливо, вони є, я впевнений, що вони існують. Просто вони не медійні. Вони, на жаль, відомі серед вузького кола своїх родичів, знайомих, до них ходять за порадами. Є там в Україні, періодично ми чуємо про різних мальфарів там, і так далі. Чомусь, якщо людина розумна, це мальфар. До нього йдуть за порадою. Хороший мальфар, хороший батюшка, навіть якщо він є священником там, кліриком православної церкви, там, московського українського патріархату, греко-католицької, чи католицької, чи протестант. Він в душі все одно в своїй суті він має бути мальфаром. Не тому, що він ворожить там, ні. Тут людині, яка знає, яка обдарована певними знаннями. І ці знання, це не знання не таблички множення і не таблиці Менделєєва, це інші знання. Ця людина, вона не буде займатися ворожбою, щось там, жаб яких там, знаєте, от там приворожу і так далі. Ні, це справа магів нижчого розряду. Я в пошуках таких людей. І якщо вони є, і ви їх знаєте, робіть їх публічними. Зараз гаджети, кожен з телевізійною студією фактично ходить в кишені. Знімайте їх. Робіть публічними. Нам дуже їх сьогодні, такі складні часи, не вистачає. І не тільки нам, а всьому світу. Всьому світу. На жаль, релігійні лідери, як на мене, вони сьогодні цих функцій не виконують. На цій оптимістичній ноті дозвольте поставити 3 крапочки, сідіна в бороду, біс в рібро. Так кимось колись було сказано. Тримаємося, панове, нам лежить в печалі. Наш проєкт «Бакулюм» повернемо втрачене. До завтра зустрінемось.